Від наміру до переходу. Який шлях до помісної церкви долають парафії на Хмельниччині? Це тема дня. Усіх вітаємо. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо. Долучайтеся до розмови телефоном або пишіть у Фейсбук. А наші експерти нині – завідувачка сектору національностей та релігій Управління культури, національностей, релігії та туризму Хмельницької обласної державної адміністрації Олена Западенко та клірик Хмельницької єпархії Православної церкви України протоієрей Олександр. Добрий вечір. Слава Ісусу Христу! Навіки Богу слава! Предстоятель Православної церкви України митрополіт Епіфаній, перебуваючи в суботу у Хмельницькому, відзначив, що наша область серед лідерів із переходу парафій до Православної церкви України. Отже, Олександре, на сьогодні скільки церковних громад заявили про своє бажання перейти до помісної церкви? Наскільки я володію інформацією, то мені здається понад 70. Як виглядає оце волевиявлення парафії? Якими документами засвідчується і що далі з тими документами? Ви знаєте, якщо це питання до мене, то я відповів би вам так. Воно виглядає зовсім по-різному. В кожному селі, в кожній парафії, наприклад, в кожному якомусь міському храмі, все по-різному. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що в деяких місцях цей процес проходить дуже мирно, а в деяких місцях, в деяких парафіях дуже болюче, з якимись певними такими непорозуміннями, навіть судовими процесами. Якщо взяти... Від чого це залежить? Від чого це залежить? Це залежить, напевне, від того, як священик чує свою парафію і як парафія прислухається до свого священика. Наприклад, якщо взяти на моєму власному досвіді, то я долучився до об'єднавчого процесу, бо чомусь всі засоби масової інформації на сьогодні говорять про перехід саме. Але якщо бути детально і конкретно обізнаними в цьому, то краще це сказати, що це не перехід, а долучення до об'єднавчого процесу. Ми знаємо, що об'єднавчий собор відбувся 15 грудня, і це лише початок цього об'єднавчого процесу, який буде тривати певний час, певний період. Тому єпархії і священники парафії, які долучаються на сьогодні до об'єднавчого процесу, вони в процесі об'єднання розрізненого на той час і, напевне, і на сьогодні православ'я на Україні. Тому якщо брати мій власний досвід, я долучився до об'єднавчого процесу з трьома парафіями. Візьмемо мою парафію село Голосків, то там взагалі відбувся процес дуже мирно, демократично. І спочатку люди знали мою позицію, я знав позицію своїх людей. Спочатку люди, які належали до релігійної громади, звершили опитування по всьому селі, ходили, збирали підписи, так як волевиявлення. Потім в нас відбулися збори не територіальні, а саме релігійної громади. Тому що збори відбулися 19-го на хрещення Господа нашого Ісуса Христа, якраз після богослуження. І в результаті голосування 140 чоловік проголосувало за об'єднавчий процес, 13, якщо я не помиляюся, проти і один утримався. А що далі? В який документ ці результати виливаються і що далі? Все робили ми юридично в такій певній послідовності. Був складений протокол, спочатку вибирався голова зборів, секретар зборів, лічильна комісія, голосували за ці кандидатури на голову, секретаря, лічильну комісію. Потім, коли були вибрані ці люди, було зафіксовано через підняття рук і рахування, скільки людей за куди проголосували. І потім склався протокол, на основі цього протоколу ми писали звернення до керуючого Хмельницькою і Кам'янець-Подільською єпархії Православної церкви України митрополита Антонія, і він підписав нам це звернення. І далі ми потім подавали ці наші документи, протокол, звернення, статути в державну нашу адміністрацію. Зрозуміло, дякую вам за ваш досвід і приклад. Наскільки тривалий шлях від заяви до, власне, переходу, або як отець Олександр уточнив, долучення до об'єднавчого процесу. Спробуємо з'ясувати із вашою, пані Олено, допомогою. От які на сьогодні функції управління культури, національностей та релігії та туризму Хмельницької ОДА от у цьому перехідному процесі?
Наше управління отримує від представників релігійних громад, уповноважених, зокрема, тому що отець, можливо, не доповнив, можливо, забув про це, крім голови і секретаря, і лічильної комісії, на цих зборах також обирається уповноважена особа, яка може подати документи до обласної державної адміністрації, тобто висловити свою думку від імені громади. Вони подають нам документи. Пакет документів складається із наступних. Це заява на ім'я голови обласної державної адміністрації, це протокол загальних зборів релігійної громади, це два списки. Перший список осіб, які прийняли участь у зборах, тобто він може бути загальний. Другий список – це особи, які проголосували саме за оце об'єднання, за долучення до Православної Церкви України. І також, як мінімум, три екземпляри статуту. Отримавши ці документи, ми подаємо їх в канцелярію обласної державної адміністрації, де присвоюється номер, виставляється термін контролю, і згідно закону впродовж місяця від реєстрації в канцелярії цих документів ми повинні видати розпорядження голови про реєстрацію статуту релігійної громади. В процесі оцьому переходу, отримання документів і передачі їх по різних структурах, тому що є певна процедура, відповідно якої реєструються ці документи, відбувається місяць, буває трошки швидше, але ця процедура не є кінцевою, тому що видавши розпорядження голови, підписавши його і зареєструвавши його, коли ми віддаємо документи релігійній громаді, наголошуємо на тому, що згідно змін у законодавстві, далі має відбутися ще реєстрація в реєстрі, єдиний державний реєстр юридичних та фізичних осіб. Саме в цьому реєстрі вже от кінцева точка – це внесення змін в діючий запис або це долучення до цього реєстру. От на фейсбук-сторінці помісної церкви інформація від 30 березня із вітанням, що перша парафія у Хмельницькій області пройшла державну реєстрацію. Йдеться про релігійну громаду Свято-Покровської парафії Української православної церкви села Судківці Ярмолинецького району. От, пані Олено, із того, що ви сказали, я так розумію, що це ми не можемо говорити ще, що це вже завершений етап і повністю зареєстрована церква? Вона вже, ця громада є зареєстрованою, тому що статут вважається зареєстрованим і вважається дійсним із дня державної реєстрації. Обласна державна адміністрація теж є державним органом, який здійснює державну реєстрацію, але просто вони ще не внесені в ЄДР, тобто змін ще не проведено. Тому що, на жаль, закон, яким було передано повноваження, забраних в державних реєстраторів і передано їх обласним державним адміністраціям, він вступив в дію з 1 лютого і не було перехідного періоду. Тобто ми від державних реєстраторів не могли, ще не отримали реєстраційні справи, там є багато дуже нюансів. Ми не пройшли навчання поки що, але наразі триває процес того, щоб ми отримали усі ці доступи, щоб ми мали реєстр і могли вільно з ним працювати. Тому що питання не тільки в громадах Православної Церкви України, а в даний час всі питання з релігійних громад, які бажають зробити якісь зміни в державному реєстрі, вони висять, вибачте, в повітрі. Так воно є. А скільки парафій на сьогодні вже отримали нові статути? На сьогоднішній день до обласної державної адміністрації подано уже на розгляд 35 пакетів документів і 23 релігійних громади вже отримали розпорядження. Про реформування Православної церкви та перехід парафії говорив предстоятель Православної церкви України митрополіт Епіфаній у суботу. Він очолив богослужіння у Хмельницькому храмі Всіх святих землі української, що на Тернопільській. Сюжет від Дарини Денисенко. О 8:30 у храмі Всіх святих землі української розпочалось богослужіння, яке очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Хмельничанка Галина Ордик відвідує храм Всіх святих землі української, каже, про приїзд митрополита Епіфанія дізналась під час одного із богослужінь. Спеціально прийшла, ходжу в цей собор, знала, що він приїде, то хотіла бути, бачите. Кожного народу має бути своя церква. І ми, я думаю, що українці гідні і достойні мати свою церкву. Майже після тригодинного богослужіння предстоятель Православної церкви України поспілкувався із вірянами. Митрополит Епіфаній з офіційним візитом до Хмельницького завітав вперше. Говорив про мир, реформування православної церкви та перехід парафій. За 3 місяці, каже митрополит Епіфаній, більше 500 релігійних громад перейшли до Православної церкви України. Хмельниччина – одна із лідерів приєднання. Саме тут вже прийшло більше 70 парафій, громад, які прийняли рішення. Зараз проходять відповідну юридичну перереєстрацію, зміну своїх статутів про приналежність вже до іншого релігійного центру. Цей процес повинен проходити мирно, спокійно, і кожна громада повинна добровільно визначатися, без примусу. За словами предстоятеля Православної церкви України, політична ситуація в країні не впливає на перехід парафій та реформування церкви. Ми справді живемо в історичний час, коли церква стала незалежною, церква стала автокефальною і визнаною серед інших помісних православних церков. Ми займаємо своє почесне 15-те місце. Тому жодної небезпеки немає щодо відкликання Томосу чи втрати його загалом. Не залежить це і від політичної ситуації. І не залежить від політичної ситуації також і темп переходів парафій до нашої єдиної церкви. Митрополит Епіфаній наголошує на добровільності. Отже, Олександре, у який спосіб вона досягається в наших громадах? Напевне, у спосіб, чи можна сказати, компромісів. Я б так не сказав, але, напевне, як спосіб добровільного воєвиявлення. Тому що ми бачили сьогодні сюжет, і прихожанка храму Всіх святих землі Української чітко нам сказала, що кожна держава, кожен народ повинен мати свою церкву, чи повинна мати свою церкву. І я цілком з нею погоджуюся. Тому багато є так, що самі священники і проявляють ініціативу щодо об'єднавчого процесу. Але є в інших випадках, коли сама громада, навіть без рішення священника. І були такі випадки в нас в єпархії, що в одному селі чи там в іншому селі проводили оці зібрання щодо об'єднавчого процесу по декілька разів. Приходили люди один раз, не втомлювалися приходити другий раз і третій раз, там чинилися їм якісь певні перепони, але з кожним разом людей було все більше і більше і більше. Це говорить про те, що люди мають якусь свою релігійну свідомість, що мають якусь свою громадянську свідомість, що вони відстоюють свої позиції, що вони щось цінують і що для них є важливо. Ну, більше людей приходило тих, які хочуть перейти до... Так, звісно, долучитися до об'єднавчого процесу, угу. Так. Пані Олено, заява релігійної громади «Сутківець», про яку ми згадували, зареєстрована вода 23 лютого, через місяць зареєстровано новий статут. А були ж, напевно, парафії, які раніше реєструвалися. Ну, взагалі, від чого залежить ота тривалість реєстрації нового статуту? По-перше, реєстрація статуту залежить від того, наскільки швидко, от від моменту оголошення того, що громада хоче перейти, долучитись до Православної церкви, від моменту того, доки вони не принесуть нам документи в адміністрацію, щоб ми їх опрацювали, зробили проєкт розпорядження, проєкт розпорядження, і після того відбувається погодження із юридичним відділом, загальним відділом, керівником апарату та заступником голови адміністрації. Далі вона вже потрапляє до голови адміністрації в чистому форматі, на підпис. Ну, тому що набирання оцього проєкту розпорядження – це людська робота, і
де буває механічна помилка. Тобто воно вже має в кінцевому вигляді, воно потрапляє майже десь за днів 20, голова вже отримує його на підпис. Далі, після того, як голова його підписав, воно знову ж таки відправляється в загальний відділ. Загальний відділ його реєструє, розмножує, тому що оригінал розпорядження один, і з нього робиться 3 засвідчених адміністрацією копії, і передаються вони нам в управління, де ми формуємо вже остаточний пакет, який видається релігійній громаді. Це 2 статути, або більше, в залежності від того, скільки вони подавали їх, чи 3, чи 2, чи 5, і 2 копії розпорядження. 1 копія розпорядження, 1 статут, список, протокол, це все залишається в адміністрації, у нас в управлінні, воно формується в справу реєстраційну, і в будь-який час при втраті документів релігійна громада має право звернутися до нас, і ми можемо за заявою видати дублікати цих документів. Після Київської області на Хмельниччині найбільша православна спільнота, про це повідомляв митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Антоній. От наскільки змінилося співвідношення складових у цій спільноті після отримання Томосу? Можливо, і ви, пані Олено, можете приблизно сказати, чи це відчувається, і попрошу і вас потім, пане Олександре, доповнити. У нас, згідно нашої статистичної інформації, яку ми ведемо довгий час, вона передбачена і міністерством, Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, так як називають його зараз по документах, це Українська православна церква, у нас є близько 1000 громад. Було. Тут треба такий зробити ремарку. Київського патріархату у нас було зареєстровано 270 громад. Тобто близько третини. Так. Автокефальної церкви, яка теж долучилась до цього об'єднання, у нас було всього 70 парафій, проте діючих по факту було близько 20. Тому ви самі можете зрозуміти, яка статистика є. Отче Олександре. Статистикою не посперечається, нема що додати. Це дані, які ми володіємо ми, тому що я не думаю, що релігійні громади збирають якусь таку інформацію. Так, зрозуміло. От парафіяни Свято-Миколаївської церкви в селі Доброгоща першими на Хмельниччині вирішили приєднатися до Православної церкви України. Це було ще наприкінці грудня, до вручення Томосу Українській церкві. Нагадаємо, як це було. До Доброгорської Свято-Миколаївської церкви на молитву приходить понад 30 парафіян. Серед них – Надія Хоманець. До церкви у селі ходить 12 років. Каже, її дивує позиція церковних служителів у Москві. Дуже тяжко дивитися на те, якщо бачимо по телевізору, що Кирило освячує танки, які йдуть вбивати наших дітей, наших солдатів. В опитуванні про перехід до Української помісної православної церкви взяли участь 231 житель із 500. За словами парафіянки церкви Ніни Хорошевської, 2 осіб висловились за збереження тут церкви Московського патріархату. 6 осіб утримались від відповіді. Ми вирішили, що ми не будемо чекати, коли аж вручать Томос. Ми будемо шляхом опитування, будемо знавати, що хоче громада. Ми знайшли 4 чоловіка, які погодилися обійти списками все село, розбили на участки. Ці люди пройшлися по селу, записувалось ім'я за місцем проживання, прізвище, ім'я по батькові і 2 графи. Хто хоче, щоб в селі була Українська церква, Православна церква України, як вона зараз називається, а хто хоче, щоб залишилася Російська церква, так як ми вже знали, що законопроект вже лежить там і що вона має так називатися. Рішення про перехід далося важко, каже настоятель Доброгорської церкви Олександр Буланов. Прихожани вирішили, я їх хочу. Прихожани вирішили, я їм за це дуже вдячний, тому що мені стало набагато простіше від думки, що ми перейшли у Православну церкву України. Все вирішилось спокійно, мирно і тихо. Було всередині хвилювання про те, як все буде відбуватись, яка буде реакція з боку митрополита нашого Антонія. Я маю на увазі нової церкви та колишньої церкви Московського патріархату. Дякувати Богу, все було спокійно. Олександр Буланов додає, найближчі декілька місяців священного служіння у церкві відбуватиметься на старослов'янській мові. Дуже складно з хором. Дуже складно з хором, тому що немає літератури українською мовою. Я українською мовою не розмовляю. Служитиму в цей час старослов'янською мовою, а прихожани з часом самі вирішать, які пісні-співи перекладати на українську. Можливо, вирішимо залишитися на церковно-слов'янській.
слов'янській мові. Пані Олено, чи ця громада вже має статут? Зараз у нас дуже багато документів, але, наскільки я пам'ятаю, так, Доброгоча вже є зареєстрованою. Правда, не пам'ятаю, в який період. Ну, на жаль, тому що є багато документів, які ми Зрозуміло. Опрацьовуємо. Отже, Олександре, от відтоді минуло 3 місяці. От як вирішується питання, озвучені сільським священником? Чи з'явились піснеспіви українською? Якою мовою ведуться богослужіння? Ви знаєте, давайте, якщо ви дозволите, я буду говорити за себе. Давайте. Тому що я не можу говорити за отця Олександра. Я чув його коментар, що він каже, що наче немає літератури на українській мові. Може, на той час наразі в нього і не було. Зараз, слава Богу, ми живемо в такий час, заходиш в інтернет і є будь-що. Тому я на свою парафію вже, напевне, відразу через тиждень почав поступово завозити літературу богослужбову українською мовою. Починаючи з себе, подав приклад. Тепер вже ми повністю літургію служимо на українській мові. Правда, щоправда, хор ще співає деякі піснеспіви літургійні церковно-слов'янською мовою. Тому що це все поступово. Це треба вивчити добре текст, підлаштувати мелодику. Це ж не так просто. Але головне бажання. Головне бажання, і якщо є бажання, то буде все. І зараз ми проводимо співки нашого церковного хору, вчимо пасхальне богослужіння повністю все на українській мові. До речі, гарно виходить, гарно звучить, дуже гарні зрозумілі слова українською мовою. І наразі я в себе задоволений, тому що для мене особисто перехід богослужбового порядку з церковно-слов'янської на українську мову це є створення умов для того, щоб люди приходили до храму. Не диктування умов, як це порою. Я прослужив 18 років в Московському патріархаті, я знаю, що це таке. Це не диктування умов, а створення умов для того, щоб молоде покоління і навіть старші жіночки, які не до кінця розуміли церковно-слов'янську мову, більше орієнтувалися в тому, що відбувається під час богослужіння. Сайт Релігійної інформаційної служби України розміщує інтерактивну карту. Попрошу режисера вивести її на екран. Але так, видно, що найбільше переходів довкола Хмельницького у напрямку Городка, Летичева, є в Ізяславі, але практично немає позначок про переходи на півночі області, туди Шепетівка, Славута, Теофіполь, також Красилів, Старокостянтинів, Полонне. Не видно і в Кам'янці-Подільському. От із чим пов'язана така географія переходів, як ви думаєте? Я думаю, що все з часом. Все з часом. Взагалі-то, здається, що от на певний період, здається, що трошечки пригальмував процес об'єднання. Але це зовсім не так. Я знаю багато священників Московського патріархату, які є щирими патріотами України. І які хочуть долучитися до цього об'єднавчого процесу і формування в подальшому православної церкви, автокефальної православної церкви в Україні. Але зараз такий період, що йде закінчення Великого посту. Закінчується 6-й тиждень посту, ми чекаємо вербну неділю. Після вербної неділі йде кульмінація нашого річного богослужбового життя. Це є Страсний тиждень, де ми будемо переживати і зраду Іуди, будемо переживати і Тайну вечерю Господа нашого Ісуса Христа, потім Його хресну дорогу, розп'яття, покладання до гробу. І як наслідок цього всього воскресіння, треба пережити Страсний тиждень. Він приносить якісь свої клопоти, турботи, домашні, церковні, потім ще проводи. І мені здається, що коли оцей маховик переходу підніметься, перейде оцей, так би мовити, Рубікон, він далі запуститься, і все, і знову ж таки ми будемо бачити в засобах масової інформації, на сторінці у Фейсбуці нашого владики Антонія, нові повідомлення про долучення. Тому що я знаю священників, спілкуюся з вірянами, які готові, але чекають оцей, щоб просто пройти оцей період, щоб не було, наприклад, в Страсний тиждень якогось непорозуміння, краще його промолитися, прочитати Страсне Євангеліє, прийти преклонитися до плащаниці, пережити Воскресіння Христове і далі долучатися до об'єднавчого процесу. І дуже мало часу до завершення, буквально кількома словами, от як за законодавством українським, так, церковне майно належить громадам. От як вирішується питання з приміщеннями церков? Це до мене питання. І до вас, і до Олени, якщо тільки дуже лаконічно. Дивіться, якщо ми беремо долучення до об'єднавчого процесу, то це не йде створення або формування нової релігійної громади. Це існуюча релігійна громада,
у більшості своїм майном долучаються до об'єднавчого процесу. Тому проходимо оці всі юридичні особливості, там тонкощі, про які говорили нам, і все це майно, яке є в власності громади, воно залишається у власності громади. Так, там окремих ніяких немає. Але тут є нюанс в тому, якщо, ну, згідно закону, повноваження про перехід мають, не повноваження, а збори мають легітимність в тому випадку, якщо є 2/3 голосів від всієї кількості громади. Якщо є ті люди, які не долучаються до Православної Церкви України, вони згідно з чинним законодавством вправі зареєструвати нову релігійну громаду і далі вже в судовому порядку вирішувати питання майнові. Тому що це буде зовсім інша юридична особа. Зрозуміло. І тобі кінця час нашого ефіру, не все встигла запитати. Я вам дякую за участь і роз'яснення. Дякую всім, шановні, за увагу. Завтра у цій же порі чекатимемо вас з новою темою. Нехай щастить. Дякуємо за запрошення.